У Кропивницькому проводять безкоштовні уроки з інформатики для літніх людей. Заняття ці відвідують раз на тиждень, а займаються з ними досвідчені айтішники. Яким навичкам хочуть навчити пенсіонерів, дізнавався Володимир Іванченко. Всім доброго дня! Ми раді вас вітати на нашому першому занятті. Вступний урок з інформатики починається по обіді. Пані Наталія – одна з 10 учениць, які записалися на комп'ютерні курси. Вслід за лекторами кожне слово жінка занотовує в блокнот. Ми все записуємо, що мені треба, які є програми, Opera, Chrome. Трохи я щось знаю. Жінка зізнається, комп'ютер для неї наче темний ліс. Знає лише, як його вмикати та заходити в інтернет. Під час занять хоче навчитися качати програми та користуватися соцмережами. Внуки знають більше, ніж я. Хотілося б навчитися, розуміти, я можу там зайти, але я не знаю, як знайти якусь програму. Я навіть поздравити своїх друзів не можу, бо я не знаю як. З комп'ютером на ви і пані Галина. Жінка погано володіє комп'ютерним термінами. Крім того, повільно друкує та плутається в графічному інтерфейсі. Однак поставила перед собою завдання. Після кількох занять має освоїти інтернет-банкінг, бо стояти в чергах, щоб заплатити за комірне, відверто стомилася. Ясно, що буде зручніше, тим більше, що той час зекономиться. З дому собі заплатив зручний час, не треба там вигадувати, на який час піти, субота, неділя можна використати для оплати. Комп'ютерній грамотності пенсіонерів вчать ІТ-фахівці міської ради. Для літніх людей розробили курси із 5 занять. Проводять їх щотижня. Кожне триває не менше 2 годин. Слухачам лектори розповідають про кібербезпеку, знайомлять з інтернет-додатками та браузерами. Також відшліфовують базові практичні навички. Це вперше ми організували таке навчання. Заняття з інформатики для літніх людей започаткували в рамках концепції цифрової компетентності громадян. Її в березні затвердив Кабмін. Проєкт має на меті навчити комп'ютерній грамотності 6 мільйонів українців. Відводять в уряді на це 3 роки. Головне, щоб вони вийшли зі знаннями і скористалися цими знаннями, щоб вони дійсно не пішли в черги знову здавати заяви і платити за комунальні послуги, а зробили це вдома. Можливо, ще передали ці знання іншим своїм знайомим або родичам. Після проходження курсів пенсіонери отримують сертифікати про закінчення навчання. Формувати нові групи для занять будуть щомісяця. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «ПравдаТУТ».